Доброго раночку, друзі! З настанням весни нам хочеться бачити якусь легкість, свіжість, і це хочеться, щоб було присутнє у нашому одязі. Ну, тому весняні такі тренди 2019 року, вони наділені особливим шармом, легкістю і свіжістю, якої так нам не вистачало взимку. А от як підготуватися до змін в гардеробі, чи доповнення гардеробу, скажімо так, у весняний період, розкаже наша гостя, дизайнерка Ірма Пашківська. Доброго раночку. Доброго ранку. Зізнавайтеся, сьогодні вже обирали таке щось із весняного гардеробу, чи все ж таки ще дотримуєтесь зимового? Сьогодні обирали те, що зі свого гардеробу власного. Насправді, ще вже хочеться весни, вона вже поряд, вона відчувається, але ще дещо зберігається зими, тому що вона ще нас не відпускає. Надіємося, що скоро вже буде справжня весна. Що ж буде актуально цієї весни? Цієї весни 2019 рік дуже актуальні, залишаються багато речей, які були попередньо, але з'являються, звичайно, і нові. Наприклад, якщо говорити про загальний наш образ, залишаються модні штани, брюки, спідниці, довжини лишаються міні, макси, тобто залишаються також міді модні. З нового повертаються бріджі, повертаються укорочені брюки. Так, їх просто потрібно правильно підбирати. Висока талія, висока посадка. Залишаються актуальними класика, піджаки, сукні-піджаки. Ось в такому, це якщо загалом говорити. А як ще до суконь і спідниць? Яка їх довжина оптимальна, чи можливо який матеріал використовувати? Оптимальна довжина, звичайно, міді лишається. Це і в класиці, і можна поєднувати в повсякденному житті. І також з'являється міні, як я вже говорила. Просто потрібно підбирати, знову ж таки. Ну, весною нам хочеться, щоб наш одяг був взагалі такий яскравіший, якомога більше, навіть після зими. Дехто там в перший день весни одягає жовтий костюм, жовту сукню і виходить, і вже так радує і підіймає настрій кожному. А яка взагалі кольорова гама буде? Це дуже цікаво, тому що, звичайно, ми знаємо, що кожного сезону обирають головний колір, і цього сезону колір корал. Тобто це той колір, який керує серед кольорів цього сезону. І, звичайно ж, актуально залишається наша улюблена пастель спокійних відтінків, кавових відтінків, коричневих, молочних. Тобто дуже актуальні залишається все рівно. А як щодо верхнього гардеробу? От що буде таке більш сучасне і більш підходити? Ось що просто must-have нашого гардеробу, і це точно можна комбінувати з різним одягом, це пісочного кольору тренч або пальто. Це точно, це просто родзинка цього сезону, і це просто необхідно в нашому гардеробі. І його дуже зручно поєднувати з підборами, з кросівками, з джинсами, з класикою. Ну, якщо жінкам хочеться більш такого яскравішого, що ж очікувати чоловікам? Їм також варто одягати жовте або щось таке яскраве? Було би цікаво. Ну, насправді для чоловіків, як на мене, я тут зараз уже від себе скажу, залишається класика дуже актуальна, тому що це, погодьтеся, це дуже красиво. Сорочка, більш такий класичний, звичайно, можна там джинси, брюки залишаються. Тобто чоловіки, все ж у них окремо свій світ, можливо, в сфері моди саме. Але класика – це те, що залишається завжди непереможним. А як щодо аксесуарів, які варто використовувати, чи, можливо, як поєднувати ці образи? Дуже цікаво, тому що з'являється така річ в цьому сезоні актуальна, як міні-сумочки такі у жінок, зовсім крихітні сумочки. Це можуть бути на поясі чи через плече, вони зовсім-зовсім маленькі, і це також тренд цього сезону. Як їх взагалі поєднувати, наприклад, якщо я одягла сукню і ось така, ну, мені здається, більш спортивного такого типу? Ні, вони є різні і також є більш до класики, що можна. Інша річ, наскільки це практично, звичайно, але ось. Така мода. Не все, що модне, може бути практично. Тому тут вже потрібно керуватися власним якимось баченням, власним, і, можливо, якщо власного здається замало, то можна звертатися до професіоналів цієї справи. На мене вже таке більш професійне питання. Взагалі, наскільки складно дизайнерам кожного року, кожного сезону вигадувати кольорову гаму, стилі, можливо, як що поєднувати? От на вашому прикладі.
Ну, якщо говорити про загальну велику моду, там кожен займається своїм. Це дуже правильно і дуже цікаво. Кожен, хтось підбирає суто колір, все розподілено, вже заздалегідь продумано. Звичайно, кожен в своїй сфері займається і між собою вони все обмінюються. В моєму світі я більше стосуюся стилю. Мені більше цікаво працювати зі стилем. Все ж таки, я не з тих, хто вигадує моду. Мені це, ну, навіть не цікаво. Мені більш цікаво брати речі, які є, або, можливо, трохи скреативити і підкреслювати в людей їх просто принади, їх особливості, їх плюси. От ми вже дізналися, що цього року буде модним кораловий колір. З чим його взагалі можна поєднувати, доповнювати? Які ще кольори такі будуть більш-менш поєднуватися? Ну, мені здається, що корал, якщо він не всім пасує. І якщо ви боїтеся коралу, то його можна вносити як вкраплення. Наприклад, сумочка коралова із загальним джинси або загальний якийсь в пастельних відтінках, наприклад, якась пастельно-блакитна спідниця і молочна блуза, і ваша коралова сумочка. Це буде дуже красиво. Чи взуття коралове, чи, наприклад, якісь аксесуари. Якщо про аксесуари, теж я скажу, ви запитували, дуже актуальні в цьому сезоні будуть витончені прикраси, наприклад, цепочка, браслети, тоненькі, витончені дуже. Вони тобто актуальні. Вже не громісткі такі, як були там минулого року. Так. А як взагалі можна так дійти до весни і підготуватися саме свій гардероб? Чи потребує він такого повного оновлення, чи, можливо, варто все ж таки щось окремо купувати? Ну, якщо, як ви себе відчуваєте, якщо ви бачите, що ваша душа, ваше серце, ваше просто потребує повного оновлення, то чому би і ні? Це тільки круто. Ну, і, звичайно, як я вже говорила, просто прикупіть пісочного кольору пальто або тренч, або замовте на пошив. Це те, що буде точно вашою резинкою і те, що доповнить гардероб. І те, що підніме настрої весною. Однозначно. І, до речі, квітковий принт, він залишається, це дуже круто, він залишається актуальним. Ось так, дотримайтесь порад нашої Ірми Пашківської, яка точно знає толк у моді. І я вам дякую, що ви до нас завітали, розповіли такі секрети.